прийшла зима. З новорічним гарним святом! Вас вітаємо, малята, та бажаємо всім щиро дружби, радості та миру, щоб здоровими росли ви і щасливими були ви. А зараз наші дітки розкажуть віршики. Машенька, виходь, Маша, розкаже віршика. Діма, виходь, розкаже віршика. Машенька, віршика. Поліночка, виходить, Сережа і Артемка. А давайте Thank you.
Две сестрички, рукавички, рад
Ольга. Ось, бачите, які ви подарунки гарні сніговичкам зробили. Вони ручки не змерзнуть і буде тепленько. І гарненько. Ой, які стали. Покажіть, які ваші стали. Покажіть всі. Молодці. Сідайте, сідайте. Ось, бачите, які вам гарненькі подарували рукавички. Вдягайте їх швиденько. Здається, іще чогось не вистачає в наших сніговичків. Вони загубили в нас носики. Але ви не засмучуйтеся, сніговички. Малята зробить все, щоб вам допомогти знайти ваші носики. Малятка, а ну подивіться, може в когось десь під стільчиком загубилася морквинка? Немає? Ні у кого нема десь стільчика? Шановні батьки, а ви подивіться, у вас є щось там? Та то, мама, ми піднімить ніж. Де ж немає? Немає. А в кого ж може бути наша морквиночка? Давайте ми з вами знайдемо зайчиків. Але зайчиків треба шукати в лісі. Тоді нам треба з вами вирушати до лісу. Вставайте і будемо подорожувати. Робимо потяг зірати. Зараз візьмемо
Опять-таки расскажет нам свои вершики. Ванюша, рассказывай свои вершики. Алле. Мы. Молодець. Поплескайте. Данчик розкаже свій віршик. Яна. Цілий мені сам і послухав мама і так. Я спати взимку, я не встав. Я собі струся від сука. Так, молодець. Дітя розкаже віршика. Стишок розкажи. Ми забули йти. Молодець. І розкажи Ігорьок віршика. Ми нас всі чекають. До вилі чека краю. Ходимо друзі обувати. Беріть шишечки. Так, шишечки відходьте, давайте до нас вкладати. Yeah.
Тихо, тихо, всі батьки зрозуміють, чому на вулиці сьогодні так багато снігу. Це тому, що наші сніжиночки літали, літали, падали, кружляли. Подивіться, які вони красиві. А зараз наші сніжиночки розкажуть віршики. Анічка розказує віршик. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Thank you.
Ведро снегурочки, но скажи мне, меньше косплана. Такие смелые, мы будем дальше рассказать. Мы
чаю. Чому вже з нами усіма? І до мороза ще нема. Де дідусь наш ти? Де? Він чогось до нас не йде. Зимою, розкажи, Софія, віршика. Виходь, Софія, розкажи. Карпенко, Софія, віршика. Його клопотів багав, не спізнився він наш. Що ж він не зміг заблукати, треба діда й шукати. Молодець! То давайте, дітки, заспіваємо пісеньку Діду Морозу. Може, вона з ним почує? А хлопці хай будуть усі, як орли, низенькі окрім, здоровенькі були. Як дітей багато в залі, мабуть, свято буде тут. Не дарма ж зайці казали, що мене чекають тут. Я прийшов вас розважати, танцювати і співати. Дітки на такі гарненькі, симпатичні, і костюмчики у вас дуже гарні. А хто вам допомагав такі костюмчики робити? Мамі допомагали? Так! Ну давайте поплескаємо їм, давайте. Хто вам допомагав нашим дітям? А на вашому новорічному святі обов'язково повинна бути красуня Ялиночка. Вона у вас є, дітки? А що ти її не бачив? Де? Ну, Ялинка! Ну, і диво!
як прикрашено красиво, іграшки такі яскраві, сині, жовті і біляві. Таких ялинкових прикрас я ніде не бачив, як вас. А ну покажіть ще на ялиночку і поплескали в долоньки. Ми цей день чекали довго. Піднімай, смолий народ, заспівай, дзвони гучніше, наш веселий хоровод. Всі піднялися і зробили велике-велике коло, дітки. За ручки взялися, встали, зробили. За ручки взялися, встали, зробилися. Взялися за ручки, зробили коло. Я приходив вас, дітки. Будемо грати, давай. Музику можна грати. Велике коло, він йдемо грати. Всі коли грати. Через поле, через ліс, через ліс, через ліс. Під мороз вертить тіні, дітям вниз, так? А як його не зайти робити, щоб показати, що купа? Молодці! Не це дарбиночку, я ж зручив. Слізом зайчик чеберяв, чеберяв, чеберяв. Він за дідом посмішав, посмішав, так? А як зайчики тримають, потримали зайчик, ой, молодці! Дуже добре, зручив. І ведмедик теж спав, теж спав, теж спав. Перевальцем виступав, виступав, так? Як ви мене не ходите, не попав? Покажіть, як ви мене. Стежина пролягла, пролягла, пролягла. Там лисичка хитро йшла, хитро йшла, так? А як ви мене не ходите, не попав? Покружляв. Мороз прийшов, він прийшов, він прийшов, два метана він пішов, він пішов, так, позивляли. Поплескали нашим дітям, добре, великі. Дітки, ми будемо ще холодно співати. Зараз, а ми зараз, дітки, затанцюємо, бо я бачу, що ви у нас зірочки, але тільки малесенькі. І буде танок у нас зірками. І так, будь ласка, музика. Не будемо, допомагайте мені. Ось так. Дай, малечки. Розминочку, будемо грітися, будемо грітися. Розвалися, починаємо грітися. Ось так, ось. Так, три.
тільки маємо хлеба. Ось це треба ти потіти, щоб витішки на зіні піти. Так, ти потіти. Ось це треба ти потіти, щоб витішки на зіні піти. Так, ти потіти. Стало поле, потрібно і зима. Лисочка, лисовичка, шубочки нема. Ось так, повертайся, ось так, зігрівайся, ось так. Голосно.
Дітки, а у нас же зараз зима, і Дід Мороз саме найголовніше. Що зайчик хочеш? Розказати хочеш? Вийдіть сюди, зайчик, розкажи такі вже, такі вухатенькі, такі гарненькі. Розкажи. Ну, допоможіть йому, мамо. Морф? Зайчик? Зайці, морфу? Люблять? Дуже. Ось тут. Я ж бачу, такі зайчики у нас молодці. І так, дітки, а зараз я можу вас заморозити, тому прикрили, не заморозили, прикриті носики спочатку. Носики спочатку прикрили, так. Носики, сідаємо, сідаємо. Сидіть, ручками прикрили, я зараз буду заморозити. Так, поїхали, Агріо. Носики поприкривали носики, поприкривали, ви молодці. Ой, молодці, яка. Комплектові наші. А вушка я можу заморозити. Ми прикрили вушка ваші, діти. Вушка прикрили малечки. Ти прикрили, молодці, молодці. І тут прикрили на школі. Бачу вас, як добре. І прикрили облетками долоньки. А тепер долоньки заховали. За спинку, бо я можу заморозити і ручки тасувати. А так школа. Ті заховали, молодці. Ти заховали, молодці. Дуже добре, поблескали долоньки. Дуже добре. Дітки, з вами в ігри я і грав, і співав, і танцював. Хороводи у вас теж був. А ще що, я позабув, дітки. Подарунки вам треба? Так! Не чую. Зараз дітки, зараз ми будемо подарунки. Але подарунки в мене не прості, а чарівні. І получать лише ті, у кого батьки добре і голосно співають. Ви дивіться на батьків, щоб вони співали, тому що подарунки обов'язково вони получать. І тут у нас популярний варіант. Тримайте, тримайте. Під потолок ледяної. Доброчний варіант. У лісі у хатинці. Хто нам приніс гостинці? Хто нам приніс залунки? Усе чарівний дім. Усім у цілі світі.
дуже добре у нас співали і тому запрошуються на X-Factor. Так, дітки, я приходив з торбиночкою чи ні, дітки? Ні. Де ж оце торбинка та? Голова? Не пам'ятав. А що ж нам робити? Подарунки нам треба? Так. Будь треба шукати, дітки. Обов'язково. Зараз ми візьмемо. Ось, дівчинку. Що ж ми без подарунки? Так, і візьмемо вам зайчик. Він такий лопухий. Тільки співали, танцювали, без подарунки. Так, ну давайте пошукаємо. У батьків під ніжками немає? Варто шукати. Так. Так. Дивіться, дівчинки, стільки. Нема у нас під сніжками? Так, тут немає підняття. А під ялинкою немає? А ну зараз під ялиночку візьмемо, немає дітей? Немає. Нема, так, а ну тут? А ну за бубіночку може є? Немає. Що ж нам робити? О, діти є подаруночки, поблескали, давайте. Наталі Олександрівні, я думаю, за чудове свято.